Вітання всім на Бакунській хвилі. Мене звуть Ірина Саннікова. І що четверга ми спілкуємося про красу та здоров'я у програмі «Школа краси» з Маріаною Бесарапі. Поруч зі мною у студії традиційно засновниця школи краси та здоров'я МБК-проф, кандидат медичних наук, дерматовенеролог, спеціалістка з естетичної медицини, сертифікований тренер компанії «Інститут Гіалуаль», косметологиня із 17-річним стажем роботи Маріанна Бесараб. Вітаю тебе. Вітаю. Сьогодні поговоримо про так звані уколи краси, коли варто звертатися до ін'єкційної косметології і які проблеми вона може вирішити. Зрештою, у якому віці варто починати колоти собі обличчя? Варто починати тоді, коли ми бачимо якісь перші вікові зміни. Тобто хтось це бачить в 25, хтось бачить в 28, хтось в 35, хтось в 45, а деякі навіть в 50. А як взагалі оцінити, що, наприклад, ось ці вікові зміни мене вже починають дратувати, чи просто, наприклад, якщо я приймаю, скажімо, свої зморшки, але я розумію, що от саме зараз час їх виправити? Ну, саме так. Хтось бачить і не звертає на це увагу, каже, мені так комфортно, а хтось хоче забрати. А деколи то спеціаліст може показати, що якщо ми зараз це не заберемо, то з часом це усугубиться і буде вже це важче і дорожче. Чи означає це те, що якщо, наприклад, зробили вже укол краси, так би мовити, то все, ти вже на голці і треба регулярно робити такі самі процедури? Ні, я з цим не згідна, тому що в мене навіть є такі пацієнти, яким я одноразово вколола ботулотоксин. За цей період, поки препарат тримав знерухомлене чоло чи міжбрів'я, наприклад, вони відвикли до хмурого виразу обличчя і відучилися нахмурюватись. І вони тепер завжди ходять веселі, усміхнені, і міжбрівна складка в них не робляться, тому що вони не хмуряться. А якщо, скажімо, просто в якомусь віці, наприклад, в підлітковому, вирішити для себе, що більше я не буду усміхатися, більше не буду насуплювати брови, то чи означає це те, що можна себе так до глибокої старості убезпечити, скажімо, від мімічних зморшок? Так, можна. Є такі пацієнти, які у них мінімальна міміка, і в них практично нічого немає на обличчі. Але, відповідно, і міміки в житті немає. Тобто вони не передають всю життєву радугу наших емоцій. А ось ця речовина, про яку ти зазначила, ботулотоксин. Так. Токсин. Це означає, що це щось погане, так? Ну, дивіться, ботулотоксин – це є бактерія, яка викликає захворювання ботулізму. І тому багато хто вперше боїться ін'єкції ботулотоксину. Але для того, щоб ми захворіли і попали в лікарню, нам потрібно мінімум 3000 одиниць, коли ми відчуємо якісь симптоми це цього захворювання. Це одна ложка зіпсованих консервів. Так, чи рибних, чи м'ясних, чи овочевих. А ін'єкції ми проводимо, ну, максимум це може бути, наприклад, 100-150, ну, 300 одиниць в косметології, якщо ми робимо повністю все обличчя, лікуємо гіпергідроз, надмірне потовиділення, там, долоньки, руки, підмишки, ноги. І ботулотоксин прийшов до нас з неврології, його ще колять з 1981 року. Максимальну дозу, яку вводять одноразово, це 800 одиниць. Для того, щоб забрати якусь кривошию, паралічі, то з діток так лікують. Тому боятися цього препарату не потрібно. Він не має ніякої стимулюючої дії. Його можна колоти під час різних патологічних процесів, онкологія, доброякісна, злоякісна. Тобто він нічого не стимулює. Тому і боятися не варто. А що іще є, окрім ботулотоксину? Тобто, якщо я хочу, наприклад, знерухомити чоло, яке постійно насуплюється, скажімо так, от через прояв емоцій, то що, вколоти ботулотоксин і цього вистачить наскільки? Ну, по інструкції препарату вистачає на 3 місяці. Це... Але якщо активно все одно намагатися рухати, то що, він вийде швидше? Не вийде. Може прискорити процес, якщо ми щоденно, наприклад, займаємося спортом. Тобто у нас активно підвищується кровообіг. Або якщо людина приймає гарячий душ, або людина регулярно відвідує сауну по вихідним. Тобто це буде призводити до відновлення скорочення м'язів. А що іще, окрім ботулотоксину, є? Я ж переконана, що всіх речовин, напевно, не злічити за один ефір. Від міміки маєте на увазі? Так. Ну, дивіться, я розкажу на такому звичайному прикладі, щоб всім було зрозуміло. Тобто, Ірино, уявіть, що ви собі придбали гарну юбку олівець, яка сидить на вашій фігурі ідеально. Але ви готуєтесь до якогось свята, і ви вирішили скинути 2 кілограми. Ви вдягаєте цю юбку олівець. Відповідно, так як ваше тіло зменшилось, юбка вже не має за що причепитися. І коли ви починаєте ходити, ця юбка складається в складочку.
те саме відбувається з нашим обличчям. У нас в першу чергу старіє сам череп, старіють кістки. Об'єм м'язів, він трошечки зменшується. Жирові пакети на обличчі зменшуються. А шкіра, вона хоче причепитися до цього всього. Але за рахунок того, що обличчя все зменшилось, шкіра складається в складочку. Розуміла? А що, вона перестає бути еластичною вже? Ну, з віком так, вона перестає. І тому м'яз шукає, до чого його причепитися, і тому ми бачимо складки. Тому другим способом позбавитися зморшки є контурна пластика обличчя. Ми можемо відновлювати за допомогою деяких препаратів об'єм кісткової тканини або жирової тканини. І тоді м'яз натягується на ці структури, і йому не потрібен ботулотоксин. З того, що ви розповідали, я зрозуміла, що треба притримувати свій жировий пакет. В нормі. В нормі. Це теж може допомогти, так? Я дійсно хочу сказати так, тому що давно працюю в цій сфері і звернула увагу, що дуже гарно виглядають ті пацієнти, які знаходяться все життя практично в одній вазі. Тобто, яких немає мінус 5, плюс 10, мінус 15, коли йде перерозтягування шкіри. Якщо ми скидаємо вагу ще до 35 років максимум, ваша шкіра еластична, вона може назад вернутися в свій попередній об'єм. Але якщо нам уже за 35, то цю шкіру назад вернути дуже важко. І тоді або хірургія, або контурна пластика. А контурна пластика, вона хіба не пов'язана із хірургією? Що це означає? Ні, є пластична хірургія, там, де ми щось можемо вже скоригувати глобально. Вже скальпелем користуються. Так, наприклад, відрізи там, ми зменшились у вазі, і у нас висить фартух в вигляді живота колишнього. І от нам треба його відрізати, бо нам 45 чи 50 років, і шкіра просто не може втягнутись. Ін'єкційно ми це ніяк не заберемо. А якщо це щось невеличке, ми можемо це скоригувати у нас. І це називається контурна пластика. Є препарати на основі гідроксиапатиту кальцію, гіалуронової кислоти, полімолочної кислоти. І ми нарощуємо втрачений об'єм. Найпопулярніше, то, що ми бачимо, це є збільшення об'єму губ, наприклад. Тобто вони з віком у нас зменшуються, тому що ми втрачаємо зуби мудрості, це наш ліфтинг, власне, який тримає гарно наше личко. Якщо ми тільки забираємо зуби мудрості, у нас зразу губки стають менші, тому що втратився об'єм, і все личко йде до середини. І ми можемо відновити за допомогою філера на основі гіалуронової кислоти. Я не можу не запитати, якщо, скажімо, зуби мудрості от у мене видалені з однієї сторони, то це означає, що в мене одна сторона постаріє, а інша ні? Ну так, тому що там, де ми втрачаємо зуб, там ото старіння кістки, тобто сама верхня чи нижня щелепа, вони зменшуються. А це об'єм нашого обличчя. І що тепер робити? Треба видалити ще й іншу сторону, так, для симетрії? Ні, нехай краще буде. Окей, зрозуміло. Для того, щоб було симетричне лице, дуже варто звертати увагу на те, як ми жуємо. Дуже часто, наприклад, вам видалили зуб, у вас там болить, там вам трошки шви поклали, і ви не жуєте якийсь період на ту сторону. З часом ви звикаєте жувати на іншу сторону, і ви так робите вже на постійній основі. І відповідно, коли людина лягає на кушетку, я чітко бачу, одна сторона накачана, тому що жуємо регулярно, а друга худенька. І внаслідок цього виникає симетрія обличчя. Ага. Тому я вчу, або починаєте жувати рівномірно і накачати другий м'яз, або ми вже за допомогою ін'єкційних препаратів одну сторону зменшуємо, а другу збільшуємо. Ще й можна зменшити? Так. Жувальний м'яз так. Ми туди колем так само ботулотоксин, і він стає маленький. Клас! Але це ми щось... чуть-чуть міняємося у вимові, дикція. О, все. І в деяких функціях. Чи можливо таке, що в кращий бік щось зміниться? Ні, так, наприклад, у людини було квадратне личко. Я зараз про дикцію. А потім, дикція не, невідомо. Буде... так як ви працюєте на радіо, навряд чи вам сподобається ця дикція. Ясно, зрозуміло. Ще таке запитання. Чи можливі взагалі негативні наслідки у майбутньому для шкіри, якщо вже почали робити уколи краси? Все залежить від спеціаліста, тобто як він це робить, і від людини, наскільки часто вона це робить. Тобто є свої покази, є свої протипокази. І є між цим період реабілітації, тобто це завжди теж треба звернути увагу. І між цим потрібно робити різні процедури для того, щоб покращувати кровообіг. Тобто готувати лице потрібно до ін'єкції. Зачепилися вже за протипокази. А які вони, до речі? Протипокази – це ми не можемо робити процедуру підліткам до 18 років без згоди батьків.
Хоча є такі ситуації, коли дійсно ми можемо скоригувати в присутності двох батьків. Якщо там дитина якась там вроджена асиметрія, наприклад, і вона получає естетичне задоволення і психологічний комфорт на майбутнє. Не можна робити вагітність пологи, тому що це є негуманно, недосліджено. Це є будь-які гострі стани, якщо в людини температура, там якийсь гострий респіраторний вірусна інфекція, не можна. Якщо у нас є більш щось глобальне, наприклад, онкологічний процес, неважливо, чи це доброякісний, чи злоякісний, можна зробити тільки в період ремісії, коли вже якийсь тривалий час не було захворювання, з дозволу його лікуючого онколога. Можна так. Аутоімунні процеси – це є протипоказ, псоріаз. Ну, отак. Наскільки це боляче? І це тут залежить від... Болівого порогу, так? Від болівого порогу, він у всіх різний, і плюс від мотивації. Тобто добре мотивований пацієнт сидить тихенько і просить дзеркало, бо хоче бачити результат. Є зазвичай такі, як ви, дуже яскраві, це я їх називаю люди-вогонь, вони дуже чутливі. Тобто ви такі по своїй природі, тобто вам вас трошки вщипне і вам вже буде боляче. Тому як би вас не болю, вас не цей, ви все рівно будете пищати. Дуже обнадійливо звучить. Зрештою, в Інстаграмі можна знайти не лише кваліфікованих косметологів, але і так званих сірих косметологів. Що точно взагалі не слід вводити в шкіру, навіть якщо це якийсь, ну, начебто професіонал тобі пропонує? Чи, можливо, на що потрібно звернути увагу? Що має бути червоним прапорцем для людини, яка, скажімо, шукає косметолога десь в соцмережах? Ну, в першу чергу я рекомендую звертати увагу на кваліфікацію. Тобто, ця людина має вищу медичну освіту, чи вона має право проводити ці ін'єкції, по-перше. По-друге, на даний момент на ринку є дуже багато препаратів, і сертифікованих, і підроблених. Тому в першу чергу ми звертаємо на якість цього препарату. Тому що чим продукт якісніший, тим він більш безпечний і очищений. І дорожчий. І дорожчий, так. Тому що хтось дивиться, ага, там я зроблю, наприклад, губи за 1000, що я буду йти до тебе за 5. Ну, наприклад. Окей. Okay. Да? Тому, але від цього залежить і потім і якість цих губ, і що вони можуть показати собі в майбутньому. Скажімо, вколоти чоло, якщо, ну, не надто багато зморщок, можете нам сказати якийсь ціновий діапазон? Скільки треба мати в кишені грошей для того, аби вколоти собі чоло чимось хорошим? Ну, в цілому, дивіться, є різні так само спеціалісти. Хтось колить за зону, це в середньому може бути $150, а хтось колить по товщині м'язу. Це може бути в середньому десь 150 гривень за одиницю. Тобто на чоло, на ваше, ну, це орієнтовно від 1600 до 2000 гривень. Ага. Якщо по товщині ваших м'язів. Нормально. Нормально все, буду відкладати. На 3 місяці. Я хочу нагадати, що я спілкуюся у програмі «Школа краси» з Маріанною Басараб, з засновницею школи краси та здоров'я МБК «Проф», кандидаткою медичних наук, дерматовенерологом, спеціалісткою з естетичної медицини, сертифікованим тренером компанії «Інститут Гіалуаль» та косметологиню із 17-річним стажем роботи із Маріанною Басараб. Наступна інформація прозвучить на правах реклами. Які ін'єкційні методи омолодження шкіри, так, або припинення старіння є, власне, у вас у школі краси та здоров'я МБК «Проф». Що пропонуєте? У нас ви можете знайти великий спектр послуг ін'єкційних. Це починаючи від ін'єкцій ботулотоксину, щоб знерухомити чоло, міжбрів'я, орбітальну зону, тобто зменшити напруження спини, покращити овал обличчя. В спину теж можна вколоти? Шиї, я перепрошую. Шиї. Спину ми колемо, якщо у нас є якісь мігрені. Тоді теж знімаємо набряки, спазми. Угу. Можна зробити ін'єкції контурну пластику у вигляді збільшення вилиць, збільшення об'єму губ, там корекція лобної ділянки, корекція кутів нижньої щелепи. Можна зробити ін'єкції гідроксіапатиту кальцію, тобто це коли нам потрібно наростити трошечки об'єм шкіри, кому не вистачає, і при цьому людина страждає набряки, і тоді гіалуронова кислота є протипоказана. Можна зробити ін'єкції з полімолочної кислоти, яка так само є зараз основним стимулятором утворення нового колагена. Можна нитки поставити. Теж дуже цікава процедура. А як взагалі це відбувається? Це що, через всю шкіру буде тягнутися нитка? Так, через все обличчя тягнеться голочка. Десь за вухами зачеплюють. Голочка, всередині якої є ниточка. Потім ми голочку витягуємо, а ниточка лишається. Угу. Цікаво дуже. Я одразу починаю уявляти, наскільки це боляче. Але це не боляче, так? Не боляче, комфортно.
Але клас. Трошки пост, ну, реабілітація трошки довга. Мар'яно, де вас шукати? Куди нашим слухачам і слухачкам потрібно йти, куди звертатися? Ми знаходимося в центрі міста на вулиці Якоба фон Петровича 7. Це колишня вулиця Ломоносова біля органного залу. Так що запрошуємо всіх бажаючих. Ну що ж, інформація прозвучала на правах реклами. Ви слухали програму «Школа краси» з Мар'яною Бесараб. І я спілкувалася традиційно, як і завжди, щочетверга, із Мар'яною Бесараб. Це засновниця «Школи краси та здоров'я МБК Проф», кандидатка медичних наук, дерматовенеролог, спеціалістка з естетичної медицини, сертифікований тренер компанії «Інститут Гіалуаль» та косметологиня із 17-річним стажем роботи. Зустрінемося наступного четверга. Дякую. До зустрічі. Миру Україні.